Вітаємо всіх вас, дорогі браті і сестри. Цей час всі ми вітаємося не просто звичним вітанням доброго здоров'я або інакше доброго дня, а Христос воскрес. І це привітання, воно для людини віруючої виходить поза межі і цього видимого світу, і поза межі уяви. І в день сьогоднішній, говорячи про воскресіння, ми хотіли би сьогоднішню тему передачі направити в те русло, що воскресіння Христове – це історична подія, в першу чергу. І інші речі можна вже тільки прив'язувати до неї. Адже все, що стосується релігії, намагаються міфізувати. А тут прямий історичний факт, свідчення людей, які стояли осторонь релігії, релігійності і народу єврейського, свідчення письменників, свідчення очевидців цієї події за і проти. І до сьогоднішньої розмови зі мною долучається наш звичний ведучий, отець Олександр Гук. Ведучий в якому плані? Один з ведучих, скажімо так, розумів теологічних нашої єпархії. Радо вітаємо отця Олександра. І стосовно історичності події Воскресіння Христового. Дуже вдало ви відмітили, отець Василь, що і християнство робили колись спроби дуже такі активні міфологізувати християнство, що це начебто міф, порівнюючи з древніми східними релігіями. Тут пригадується такий твір відомий, його багато людей читало, і фільм поставили «Майстер і Маргарита». Ну, роман такий цікавий в багатьох аспектах, написаний Михайлом Афанасьовичем Булгаком, як відомо. Михайло Афанасьович – це син професора богослов'я, так що він непогано орієнтувався і в історії релігії, і в усіх аспектах, скажімо, історичності християнства. Ну і цей роман починається з такого епізоду, сюжету, що один редактор атеїстичного журналу замовив поему про Христа у поета Івана Бездомного. Вони зустрічаються на Патріарших прудах, і цей поет читає цю поему. Так, дуже там багато символів. Він починає йому розкривати зміст цієї поеми, вона велика. Але редактор незадоволений, в чому тут якби суть проблеми для нього. Що він каже цьому поету, звертається до нього, що, ну, звичайно, ти показав Христа в такому негативному аспекті, як і це вимагається, але він у тебе виходить історична особа, і цього не треба допускати. По суті, християнство – це міф, і Христос – це міф. І там він проводить приклади із східних релігій. Дивись, там і діви народжують синів, вони воскресають, помирають, от там. Навіть конкретні приклади приводить із єгипетської релігії Озіріс, який там був, із фінікійської, там Мус, Адоніс і так далі. Там цілі були ритуали, які відмічали народження богів. Вони помирають, воскресають. Чому тут заключається, як кажуть, суть цього питання, що дійсно історія, вона виникла завдяки християнству, і джерелом історії як такого, як явища і історичної свідомості, сприйняття, являється і Святе Письмо, Біблія. Про це багато написано. І всі професійні історики сходяться в цьому відношенні, в думках, що дійсно саме слово, історична свідомість, вона формувалася у біблійному просторі. Є дуже гарні дослідження. Можна привести як приклад, Ніколай Бердяєв написав навіть цілу таку книгу «Дослідження смислу назначення історії». Якраз він дуже гарно, так детально на біблійних прикладах показав, як ця історична свідомість формувалася. Сама назва «Історія» – якби отривок історії, Тора, закон, священний закон, так. Ну, я, це щось таке несподіване для мене, ну, бачите, можливо, і так. Потім є також відомий автор німецький Карл Ясперс, ну, відомий філософ 20 століття, також написав великий твір «Смисл історії» і також вказує на християнські якби джерела в цьому відношенні. Звичайно, і
сам біблійний текст нам про це свідчить. Ми можемо привести, як, ну, скажімо так, формувалась цілісність і історичної свідомості, послідовності. Біблійні пророцтва, от самі відомі, це пророцтво про так зване сім'я жени, про Спасителя, який народиться, який сотре главу змія, ось, будь ласка. Це вже, по суті, вказувалось на історичну подію, яка буде в майбутньому, у конкретному просторі і конкретний час. А це вже є історія. Тому історія якраз базується на цих основних принципах. Конкретний простір і конкретний час. У пророка Ісаїї є пророцтво, що Спаситель народиться від Діви. Так? А в апостола Павла, в посланнях до Галатів, у нього є там таке поняття, як повнота часу. Наступить повнота часу, коли оця кульмінація історична і відбудеться. Бачите, цей редактор, атеїст, він зробив домінантою древні східні релігії. Так, дійсно, там і воскресіння начебто є, і народження, і діви там зустрічаються. І вони відмічали це досить так виразно, цілі містерії були. Це і характерно для Єгипту, для Фінікії, ну і для інших, для Сирії. І там дійсно це присутнє. Але в чому суттєва різниця, що ці всі події вони прив'язували до природних циклів, до природи. Там історії нема, вона абсолютно відсутня. І там ці всі боги, вони по суті дійсно міфологічні. Це міфологія, тому що тут нема конкретного часу і конкретного простору. Боги народжуються, ну як природа, пробуджується весною, потім зимою вмирає. Ось так вони і сприймали. Так що оця, скажімо так, древня східна релігійність, вона не виходила за межі природних циклів, вона була в природі. Звичайно, вона прив'язувалась до природних кульмінацій, ну, мається на увазі зимнє сонцестояння, потім весняне, рівнодень і так далі. Все це вони відмічали, так би мовити, релігійно це вони фіксували, але в той же час це було чисто, ну, скажімо, природні цикли, замкнуті. До речі, на це вказує Бердяєв у своїй книзі «Сміс історії», що дійсно оця, скажімо, релігійність антична, так би мовити, древню Грецію він приводить як приклад, це замкнутий природній цикл. Тут нема, так би мовити, унікальної події, тому що історична подія унікальна і вона лінійна, тобто вона прямує від якогось початку і до завершення, до кульмінації завершення. Це є історія. І саме в Біблії вона присутня. Ну, а найбільш виразно, скажімо так, історіографія біблійна викладена у книзі пророка Даниїла. Взагалі всі історики, професійні, які досліджують феномен історії, вони вказують на Даниїла як, по суті, ну, першого такого, скажімо, пророка, який чітко вже подав схему історичну. Ну, мається на увазі толкування сновидіння Навуходоносора. Там є дуже гарна така розповідь, що Навуходоносору приснився сон. Він побачив якусь статую велику із тукана, яка виготовлена із таких елементів металів, як золото, так, срібло, мідь і залізо. І цей стукан, він так стоїть, цілісний такий, потім скатується камінь, так, згори, і ударяє підніжжя, він розсипається. Ну, це, по суті, вже була майбутня історія. Ніхто не міг розтлумачити це сновидіння. Пророк Даниїл розтлумачив дуже гарно. Він, по суті, показав історичну послідовність, етапи цих, ну, скажімо так, світових держав. Як він там сказав, що срібна частина – це Вавилонське царство, да, велике вже, яке, по суті, відіграло дуже таку драматичну роль у долі Ізраїлю. Так? Потім іде Персидське царство – срібне, коли Персія завоює, вже розгромить Вавилон. Потім іде Мідне царство грецьке, Олександр Македонський і так далі. Ну і, звичайно, завершує цю вже історичну послідовність Залізне царство. По суті, кульмінаційне. Якраз цей залізний період Залізного царства і відбудеться ця кульмінація історична. Прийде Спаситель світу, як там. Ось так, що
бачите, вже, ну, по суті, це якби історична схема, чисто біблійна, вона вже... Крім того, він же подає і часові відрізки, 70, 70... Так, до речі, так. Тут багато можна згадати, що він навіть у хронологічному аспекті, ну, це вже, по суті, математика, він логічно подає, як через скільки років він прийде Спаситель від встановлення стін Єрусалиму, так, коли вони повертаються із Вавилонського полону, відновлюють цей храм, другий, тому що перший зруйнували вавилоняни. І 70 седмин, ну, 490 років він відрахував чітко, коли прийде Христос Спаситель. Навіть у цьому аспекті хронологія чітко у нього представлена, у Даниїла. Тому історики вказують, що дійсно, бачите, ми маємо якби дві такі паралельні історичні послідовності, ці пророцтва про те, що народиться від діви, що сотре главу змія, відбудеться така подія також. І ця кульмінація відбудеться в залізний період по Даниїлу. Ну, а залізний період це вже римська держава. Ну, тут уже треба конкретизувати, що ж таке римська держава і чому саме тут таке співпадіння. Дійсно, можна прийти до такого висновку, що є, так би мовити, універсальний космічний простір, так, оці природні цикли, астрономічні, рівнодення, там, коли відіграють роль світила, велике і мале, так зване, по-біблійному, сонце і місяць, луна. Ми знаємо, що Христос народжується, і ця історична подія конкретно проєктується на астрономічну кульмінацію, так? Там же відмічали древні народи День Сонця, так, коли воно починає вже збільшувати свою силу, будь ласка. Історія конкретна, Вифлеєм, так, розпорядження кесаря Августа і, будь ласка, астрономічна кульмінація, вони поєднуються вже в цілісність. Можна так сказати, що християнство універсалізує історичний простір, і воно має таку змогу, щоб оцей, скажімо, космічний універсалізм спроєктувати на історичний. Жодна релігія цього не здатна була зробити. Як ми бачимо, язичництво, воно обмежується чисто природними циклами замкнутими, і за межі нього не виходить. Іудейство, ну, іудейство обмежується периферією, замкнута система. Тобто не може вийти вже, ну, скажімо, за замки історичного простору, тому що у них дійсно була історія, як відомо, у них ці генеалогії біблійні і так далі. І вказують, що да, в Ізраїлі вже ці начатки історичної свідомості, вони зароджуються, тому що тут вже присутня, якби, скажімо, божественна персоналістичність, тобто Бог безпосередньо звертається до конкретних людей, як там сказано, Бог Авраама, Ісаака, Якова, це все є, так. Ось. Але в той же час вони не могли набути універсалізму історичного. У язичників він є, але він природній. А тут начебто історія, але вона не може вийти за межі таких рамок вузьких. І, звичайно, для цього треба було мати певні історичні умови. І саме вони коли наступають? У римському просторі, по суті. У римському просторі, тому що Рим – це вже щось таке, це вже, по суті, історичний Вселенна, історичний космос, ікумена, пакс романа, римський мир, як сказано, і це не випадково. Якщо вже говорити про Рим як історичний простір, як універсальний, який в себе вмістить вже, скажімо, оцей християнський універсаліст, тут, звичайно, можна згадати вже більш детально, чому саме такі умови історичні тут присутні. Ми знаємо, що була спочатку так звана Римська Республіка, так, коли вона тільки починає розширюватись, управляє Сенат, але потім виникає необхідність, оскільки вже територія дуже велика, так, виникає необхідність централізувати цю владу в конкретній особистості. І наступає так званий імперський період. Ми знаємо, що диктатором стає Юлій Цезар, який вже по суті починає цей процес. До речі, можна згадати календар уже юліанський, який універсалізує. Це вже історичний універсалізм. А Пакс Романа, взагалі-то, перший класичний імператор, це, звичайно, Октавіан Август. Це золотий період. І саме в цей час і приходить Спаситель світу. Як там гарно сказано в Біблії, що
по повелінню кесаря Августа, треба зробити перепис. Так що кесар, бачите, вже по суті приймає участь у цьому історичному процесі, хоча, звичайно, не усвідомлює, але така місія, бачите, випадає. Навіть в богослужбових текстах збереглася згадка про те, що має бути кесар Август, при якому многобожжя ідолів стане на другоряддя, стане один з богів, і йому будуть підладні цьому цесарю всі інші народи. От, тож, до речі, Август – це священний, ну, римляни тако. І тоді відбувається ця універсалізація, коли виникає вже, ну, по суті, один закон римський, да, римське право, римська адміністративна система. Ну, це дійсно історична вселена, як там космос підкоряється космічним законам планети і так далі. А тут римський закон, по суті, він цілісно об'єднує цей історичний простір. До речі, євангеліста Матфея також гарненько сказано, оця історична послідовність, як там у нього сказано про родослов'я Христа, що від Авраама до Давида 14 поколінь, від Давида до Вавилонського полону 14, від Вавилонського переселення до Христа Спасителя 14. Будь ласка, навіть чітка цифра присутня, арифметична, настільки і тут історична вже свідомість якби чітко фіксується вже в Новому Завіті. І, звичайно, саме в цей період, так, Пакс Романа, як сказано вже у пророка Даніїла, Залізне царство, по суті, буде кульмінаційним у цьому відношенні. І це вже конкретний історичний простір і конкретний час. До речі, не випадково вже від Різдва Христового починається ця вже наша історія, хронологія. Я до Христа і до Різдва Христового, і від Різдва Христового. Так що ми бачимо, що досить парадоксально виглядає оцей сюжет у цьому романі «Мастер і Маргарита», що оцей редактор, він, по суті, начебто не розуміє, що саме історія зароджується в християнському просторі, і тільки тут вона і здійснюється як така, ось, по суті. Так що ми до якого висновку можемо прийти, що дійсно у Біблії цей історичний простір присутній, він набуває універсально такого вселенського значення вже в цей золотий період Пакс Романа, Октавіана Августа, ну а потім уже, по суті, в римському просторі відбуваються, ну, всі євангельські події також. І тут ми можемо вже перейти більш конкретно до цих подій вже напередодні, скажімо, Пасхи, напередодні Воскресіння, вже чітко визначити, що інакше і не могло бути, що Воскресіння Христове – це якраз та кульмінація, про яку говорили і пророки, де вони чітко вказали, як ви відмітили, навіть хронологічно, у пророка Даниїла, у пророка Ісаї також є деталі досить такі, не випадково його називають старозавітним євангелістом, де він чітко вказав, що прийме Спаситель на себе зрак раба, тобто візьме на себе всі тяготи такого життя людського, рабського, і саму смерть візьме рабську на хресті. А хрест – це вже також історичне явище. Тут можна згадати, ну, цей прообраз, да, мідного змія. Так, мідний змій є. Народ іде по пустині, на них нападають змії. І тоді Господь повіляє Мойсею видати мідного змія, так, підняти його. Ну, мідний змій, по суті, це, ну, тварина, так би мовити, природна така. Це образ такий, образ взагалі-то смерті, тому що змія приносить смерть, вона жалить мудрості. Потім про змія говориться у першому пророцтві, да, коли наступить на главу змія, сокрушить главу змія, він буде жалити в п'яту. А Спаситель сокрушить главу змія якраз це на хресті. Так що бачимо тут, як гарно йдеться проекція від Старого Завіту на Новий. Мідний змій проєктується на хрест. Ну а хрест – це вже конкретне історичне явище. Це орудія смерті в Римській імперії. Притому це орудія смерті для рабів. Позорна рабська смерть, як найганебніше, як вибрав Спаситель. Тобто оцю всі немочі якраз показується. Та, що хрест тут, бачите, являється вже, ну, скажімо, чисто історичним явищем, тому що про нього багато можна говорити. Це було орудія смерті, там був певна послідовність, що людину
допитували, потім і розпинали, і так далі, і так далі. І в Євангелії про це дуже гарно сказано, ми можемо задати страсні Євангелія. А вона пронизана історією. От страсні Євангелія, взагалі Євангелія, ну, зокрема, страсні, тому що якраз тут доречно згадати, що тут історія присутня якби в чистому вигляді. Чому? Тому що присутні історичні дієві особи. Ну, скажімо, Понтій Пілат. Дуже цікаво, ви знаєте, історики навіть інколи іронічно кажуть про Понтія Пілата. Дивіться, він одержав історичне безсмертя, по суті. Чому? Ну, є багато видатних людей, да, полководців, діячі, там, царі. Про них пишуть книги, ставлять фільми. Але ж самий відомий то Понтій Пілат. Та чому? А тому що в символі віри по всій планеті здійснюється служба і згадується це ім'я при понтістім Пілаті. Ось, римський. І народний такий фольклорний елемент, кажуть, що попав, як Пілат у вірою. Ну, бачите, як це, ну, що, Понтій Пілат, це вже конкретна історична подія. Тут ми можемо підняти історичні факти, документи. Да, був такий намісник римський по там послідовності, коли він прав, все чітко визначено. Так що, про це вже свідчить нам історія. До речі, був такий римський історик Тацит, так? У нього є анали, де він згадує про Христа. І в цій книзі оцей редактор, атеїст, він каже, що це вставка була, що це спеціально Христа. Є така, ну, концепція у них була, що там, де є згадки про Христа, це пізніше вставки, які вставляли, щоб так далі, і так далі. Це теорія деяких із німецьких технологічних. Ну, взагалі, так звана міфологічна теорія. Історична, я міфологічна. Що і християнство вони робили спробу перетворити у міф. Тобто, що це такий самий міф, як і ці древні релігії, але насправді, як ми бачимо, це зовсім не так. І тому всі євангельські події, вони просто насичені історією. Історією як такою, конкретними історичними особами і конкретними історичними подіями. Там же, дивіться, навіть закон діє чітко. Іудейський закон і римський, так? Коли Христа Спасителя хотіли засудити. Звичайно, із завісті і первосвященник, також історична подія, так? Каїфа і Синедріон. Вони, звичайно, вимагають смертної кари. І вони б це за водоланням зробили. Але в чому проблема? Тут вже історія присутня, тому що римська держава не дозволяє виносити смертну кару поза межі римської влади. Від імені кесаря тільки все вже вирішується, все здійснюється. І тому Понтій Пілат змушений вирішувати це питання, хоча, як ми знаємо, і в Євангелії це дуже гарно показано, він не хоче цього робити. Його просто примушують. І тут дуже багато дуже цікавих психологічних деталей. Ну, скажімо так, дуже зрозумілого із історичної точки зору. Він це не хоче робити, але змушений як римський намісник, тому що, ну, це питання смерті, життя і смерті. Він має виголосити вирок. І як в Євангелії гарно сказано, що як він не хоче це робити. Йому навіть є знамення від його супруги, яка йому сказала, що у сновидінні вона відчуває, що тут дуже відповідальна справа, і Понтій в цьому відношенні, як ми бачимо, робить всі спроби, щоб уникнути оцієї відповідальності, яка на нього лягає. Але в той же час він розуміє, що, на жаль, він нічого не може зробити. Так, що він там робить? Все чоловік, да, виводить Спасителя, щоб люди пожаліли, що дивіться, ну як, який же він цар іудейський? І провини не бачу, з римського закону, ну там богохульство, ну це не римський закон. Ми скажемо, ну для Понтія Пілата це пустий звук. А вони ж ці розуміють, первосвященик, що пустий звук, і що вони придумають політично, от скажуть. Він бере на себе, так би, титул царя Юдеї, а цар Юдей – це ж кесар. Це вже посягання на прерогативу імператора, і, звичайно, це вже по римському закону великий злочин. І Понтій бачить, що це наклеп. Він навіть умиває руки, там багато там таких деталей. Але в той же час він розуміє, що якщо він відпустить, донесуть кесарю, що ось прикриває бунтівників. Звичайно, кесар розбиратись не буде в деталях, що там у тебе. Він скаже, що ти свої проблеми
мені даєш, у мене і так імперія. Ти там. Для мене головне, щоб податки платили справно, і щоб був мир, щоб там не було бунтів ніяких. Відносно, щоб я не був змушений посилати військову силу там і так далі. Ось такий правитель має бути. Бачите, ці всі контексти, такі вже чисто такого психологічно-історичного характеру, приводять до того, що Понтій Пілат виносить цей вирок. І, звичайно, тут вже логічно ми бачимо ці всі події, які будуть іти далі, що, звичайно, воскресіння, яке відбудеться, про яке говорили в древній релігії, воно відбудеться в конкретному часі, в конкретному просторі і при конкретних обставинах. І, скажімо, по конкретному закону, задокументованому, що ось за такі-то злочини ця людина приговориться до смертної кари на хресті. Тому й не випадково написано «Ісус Назарянин, цар Іудеї». Назарет, прекрасно знаємо, що це є таке місто. Цар Іудеї – це також історичний фактор, дуже чітко визначений на протязі всієї старозавітної історії, як ми знаємо, були відомі царі так. Спочатку були самі відомі царі Ізраїлю цілісного – це Давид і Соломон, його син. Після Соломона, звичайно, там починається драма, так, розкололось царство. Ізраїльські царі в більшості свої неблагочестиві, так, нечестиві. Потім іудейські не занадто далеко пішли. Знаємо чітко конкретну історичну дату, коли це Північне царство припинило своє існування в 722 році до Різдва Христового, знищила Асирія. Ну і Південна, сама Іудея тоді, і храм оцей їхній був знищений вже вавілонянами в 586 році до Різдва Христового. Бачите, як чітко хронологія присутня. А вже в самій євангельській історії тут також ми можемо побачити ну, чисто таких історичних моментів. Навіть спілкування Понтія Пілата, так, римського намісника, прокуратора з Спасителем. Ну, це така, знаєте, зустріч Бога з людиною, Бога людини, Бога чоловіка з людиною. З людиною, яка, по суті, уособлює історію. Чому? Ну, тому що Понтій все-таки представляє кесаря, а це вже вселенський історичний простір. Так що, бачите, Спаситель прийшов на Іудею як таку. І ми бачимо, що там цей первосвященник – це просто статисти вже. Вони би якби в стороні, вони не вирішують, вони тільки ну, провокують, по суті, так мало бути. А вони вже нічого не вирішують. Вирішує вже римський намісник, представник кесаря, і, по суті, приймають участь у цій містерії, можна і так сказати, історичній містерії, не просто містерії, такі міфологічні, як це притаманно цим античній релігійності, а в конкретній історичній містерії приймають участь конкретні історичні особи. Понтій Пілат, і там іде цікава розмова, як ми знаємо. До речі, там можна згадати про таке поняття, як істина. Поняття поістина. Ви знаєте, поняття істина, адже Новий Завіт, він написаний на грецькій мові. А істина по-грецькому алітея. Алітея – це чисто філософський термін. Алітея. І чому Спаситель каже, що хто зі мною, той в істині перебуває і буде перебувати істина. Ну, для Понтія Пілата це поняття, знаєте, не релігійне взагалі-то. Тоді був криза. Ну, криза була релігійна у древньому світі. Ми знаємо, що вже релігію вже так. Простий народ тільки. Дуже-дуже, до речі, цікаві такі моменти. Ви згадали про східне вірування язичницьке. Вони якраз в природних циклах намагалися себе реалізовувати. А от уже грецькі, античні, вони сходилися до чоловіка Божого. Людина Божа і показує мають, можемо сказати, найпристойніші такі напрямки людської діяльності, намагалися їх обожити, возвести в ранг чогось хорошого. І воно абсурду не могло обійти. Звичайно, і що алітея – це філософський термін, і звичайно, якраз в цьому аспекті ми бачимо, як ну, Спаситель свій розуміє, він прекрасно розуміє, що Понтій Пілат не сприймає, тому що взагалі він нічого не розуміє, якісь там йому говорить оця людина, як бачить якісь речі, які він просто не в змозі сприйняти і так далі, і так далі. Ось.
А ось про питання про істину, воно в даному аспекті для Понтія це філософський термін, тому що грецька філософія тоді дуже розвивалася і багато шкіл було, так, циніки, потім особливо стоїки і так далі, перипатетики. І там яка ситуація в релігійному просторі склалася тоді, що релігія вже була вихолощена, вже по суті в неї тільки, скажімо, простий народ ще ці ритуали виконував так механічно, але вже вона якби вмирала, вона себе вичерпала. І відчувався ця криза і моральна. Як ви чітко відмітили, що все-таки в древній релігійності був присутній аморалізм як такий, тому що вони були, ставили во главу угла оці природні цикли, саму природу як таку, ну, відтворення потім, ці всі процеси чисто фізичного плану, народження і так далі. Тому там були символи такі, скажімо, з точки зору християнської, просто аморальні. І самі їхні начебто релігійні обряди, вони мали такий брутальний аморальний характер. Ну, оргії, по суті, де людська природа така низька, скажімо, там одержувала санкцію у повній мірі, там і ці всі ритуали чисто такого, начебто релігійного, але чисто такого фізіологічного плану. Звичайно, і в цьому відношенні також відчувалося, що людина втрачає ту духовну висоту, просто її немає. І тому, як пишуть історики, якраз цей період і відчувався цей духовний вакуум, що має щось відбутися, що світ вже просто не в змозі кудись далі йти. І тому якраз, бачите, відбувається ці всі така тенденція, що древня релігійність якби втрачає свою силу. І тоді є спроба вирішити, ну, скажімо, філософським способом. Ну, мудрість філософська, стоїки там, оця їхня, так би мовити, мужність філософська, що зустрічати всі людські неузгоди мужньо, достойно, так, спокійно. І взагалі-то витримувати оцю, так би мовити, таку тверду стоїчну позицію, тобто не давати волю оцим емоціям і низькій людській природі. І, звичайно, коли Спаситель говорить про істину, Понтій Пілат іронічно відмічає, а це не випадково, тому що тоді вже було таке, знаєте, зневіра у всіх аспектах. Ну, релігія наша древня взагалі-то. Ми бачимо, що вона вже нічого не може дати. Ну, а філософські школи, їх дуже багато, і кожен має свою істину. Так що, де ж вона, та істина абсолютна? Ось, бачите, відбувається чисто такий діалог про... Ну, а в даному випадку це також дуже промислительно, тому що саме, як ми знаємо, в цьому в античному просторі якраз християнський універсалізм буде набувати свого змісту у всіх аспектах богослові і так далі. Як ми вже з вами відмітили, символ віри. Символ віри – це, по суті, виклад догматичних положень церкви. Так, вчення про Святу Трійцю, про Божу Матір, про Боговоплощення Спасителя, про Його хресну смерть, про церкву, так, і про майбутнє воскресіння мертвих. Ну, по суті, про друге пришестя Спасителя. Але тут чітко присутня історична фіксація, Понтій Пілат. Це чисто історична фіксація, це дійсно, як би мовити, історичне визначення, що дійсно християнство базується на конкретній історичній основі. Це не міф, не міфологія, вона прив'язана до конкретної події, до конкретної особистості і до конкретного історичного простору в цілому, як ейкумени Римської імперії, Всесвітньої, Універсальної, яка, по суті, стала основою майбутнього вже новозавітного вчення. В історичному плані, як ми знаємо, що сама Вселенська Церква, вона сприйняла форму імперії, оці поділи адміністративні, ну, навіть в ієрархічному аспекті якійсь мірі. Далі. Так що саме Воскресіння, воно, бачите, відбувається конкретно в історичному просторі у історичний час. Тут, доречно, згадати іще одну дуже таку, скажімо, можна сміло сказати, історичну особу, як римського сотник. Римський сотник, центуріон. Навіть ім'я його Лонгін. Ось.
До речі, про нього дуже зараз багато пишуть, да, Копіолонгіно там і так далі, там цілі історії розвиваються. Ось. А якщо дивитись з іванівської точки зору, ну хто такий Лонгін? Римський сотник. А з історичної точки зору, хто такий римський сотник? Виходить, ого, це така величина досить суттєва. Чому? Ну, це офіцер римської армії, який командує сотні легіонерів, так? Ну, середня ланка, скажімо, римської армії, але базова. Вся римська армія трималася саме на центуріонах. Тому що центурії безпосередньо виховували солдатів, спілкувалися з ними, вели їх у бій і так далі. Тобто, ну, це був кістяк римської армії. Центурія, на них трималась вся римська армія. Ну, а що таке римська армія? Ну, ми знаємо, що Рим став володарем світу, всесвітній імперії. Ну, так. Римське право було, римська адміністративна система досить така досконала, яка охопила, скажімо, великий простір. Але без армії не уявити Римську імперію просто неможливо, тому що нові території, вони ж, так би мовити, освоювались в результаті воєн. Пам'ятаємо, там карфагенські воїни, коли Карфаген і так далі. Потім Скіт завоювали римляни, потім завоювали Західну Європу. І, по суті, все на римському центуріоні трималося. Ось. І тут, будь ласка, римський сотник. Психологічно він присутній, він також змушений виконувати приказ, але в той же час він бачить, як ну, змушений вести себе його патрон, який би хотів себе показати достойним римлянином, так? Я виконую римський закон, я все докажу, чесно, як та, але як він не в змозі це зробити? І що тоді виходить, що, бачите, як цікаво, якби переходить естафета до майбутнього світу, як там на Голгофі, коли вже Спасителя розіп'яли, і коли там відбуваються ці події, сам космос, да, відгукується, да, як там потемніло все. І сама астрономічна або космічна Вселенська, як приймає участь у цій події, затемнення і історична. В особі римського сотника якраз історичний простір і присутній, тому що він уособлює імперію як таку, виховану імперію. І бачите, як він сповідає, що воістину цей чоловік – син Божий. Дуже цікава деталь історична. Чому? Апостоли, апостол Петро відчує, ну тричі відрікся, він бідний, настільки розгублений, що не знає, що робити і як далі. Інший апостол, звичайно, раді страх іудейського, також, як кажуть, ще не можуть в себе прийти. А римський сотник, будь ласка, повідує чітко, відкрито, якби відгукується на оцей космос, який дає якби сигнали, він відчуває, що щось відбувається надзвичайно, і що розповідає. Ну, і ми знаємо життя його, що він стає християнином і, по суті, приймає мученичество за Христа. Будь ласка. Як тут поєднується в цій події вже оцей, скажімо, природній космос, за межі якого не міг вийти язичницький світ, і вже історичний космос в особі вже представників, скажімо, римської армії, ну і римської адміністрації. Понтій Пілат, як би там не було, але він все-таки також відчуває, що відбувається щось надзвичайне, але вмістити поки не в змозі. Потім все прийде, як кажуть і... Як сказав Господь, коли його спокушали, що кесарю, кесареве, Богу Боже. Кесарю, будь ласка, історичний простір. Це їхня харизма, їхнє поприще. А ваше поприще, от іудеї, зовсім інше, не таке. Ви не будете володарями світу в прямому смислі. Зброї ви не завоюєте світ, ви безсилі в цьому. На вас покладена ще більш висока місія духовна. Будь ласка, несіть її. Але бачите, вийшло, що... Ну, тут во главу угла, камінь у голови оказався все-таки зовсім з іншої сторони, несподівано. Язичники прийняли цю естафету, і не випадково, тому що це дійсно вселенна. І таким чином, якщо вже підходити до Воскресіння Христова, звичайно, це все логічно навіть тут витікає, тому що воно вже чітко пов'язано з природнім космосом. Чому? Ну, Христос народжується прив'язка до сонячних циклів, так?
сонячне сонцестояння, так зване, 22 грудня, так? 22 грудня, потім три дні там, на 3 градуси сонце піднімається, 3 градуси. Ось, 25 декабря, на децембрі. А вже сама Пасха, як ми знаємо, прив'язується також до природних кульмінацій. Це вже весняне рівнодення, 22 березня, Марта, так? І вже лунний цикл, місячний, повнолуння там. І якраз участь цих двох світил визначають і цю астрономічну кульмінацію пасхальну, яка в християнському просторі проєктується вже на новозавітну Пасху, де вже чітко історично все, як ми з вами так трохи розглянули, приймають конкретні історичні особи в конкретний час і так далі. Тобто проєктується і старозавітна історія, да, вихід із Єгипту, потім Сінайське законодавство, так, і новозавітна церква, по суті, вона вже універсалізує це все. І природні цикли, якби втілює, впитує в себе, скажімо, язичницьку складову, і старозавітну, і створює такий вже цілісний простір, вже конкретно історичний, де вже нема міфології, міфів, Аполлонів, Зевсів і цих богів, про яких багато там розповів, таких всяких міфів, як вони себе ведуть, а вже конкретна історична і хронологічна послідовність. І тому Воскресіння Христа ми пам'ятаємо також, очевидцями являються вже, по суті, представники історичного універсалізму. Ну, ці римські солдати, які там, які стають очевидцями, які це бачать, які розголошують і так далі. Понтій Пілат знову до цього причетний, він взагалі-то змушений вирішувати. Як він гарно написав, бачите, Ісус Назарянин, цар іудейський. Чітко історично зафіксував, звідки походить Спаситель. І, ну а цар іудейський, чому б і ні? Він взагалі цар Вселенної, так що іудеї, не кесар. Ну, кесар можливо так, як він думає, але по суті цар царів, як там сказано гарно, цар царствуючих, Господь господствуючих, будь ласка. І написав. Ну, а написав тому, що мусив написати, тому що римський закон вимагав за що? Ну, якщо він претендує бути царем іудеї, звичайно, смертна кара. Це посягання на прерогативи. І як бачите, там йому, а навіщо це ти пишеш? А він, ну це психологія, він був дуже засмучений, що його так принизили взагалі. То оці первосвященик, його змусили робити не те, що він хотів. А тут він по римському закону це має зробити, йому кажуть, навіщо ти це робиш? І тоді він, можливо, так сказав, що зробив, то зробив. Це моя прерогатива в кінці кінців. Ви навіть тут хочете мене позбавити. Ну, почуття римлянина, що написав, то й написав, як там сказано. Тобто сказав, що все, так воно хай висить, от будь ласка, цар іудей, будь ласка, маєте царя іудей. Ну, це така, знаєте, іронія була по якійсь мірі. Нагадую нашим телеглядачам, сьогодні темою нашої передачі є Воскресіння як подія в історії безпосередньо. І дуже буде доречно говорити про те, що апостол Павло говорить на рахунок причастя. Той, хто хоче причаститися, і щоб це було достойно, має над цим роздумовувати. В ці світлі дні Воскресіння Христового ми маємо розуміти, що стало причиною і наслідками цих подій. І ця передача сьогоднішня, торкаючись цих всіх аспектів, допомагає нам якісніше зрозуміти цю подію. Інакше вона не буде мати значення для нашого з вами духовного життя. На жаль, наша передача доходить до кінця, і просимо отця Олександра ще декілька слів побажань нашим телеглядачам. Я б хотів ще сказати трохи, що дійсно християнство, як ми з вами відмітили, історично воно реалізувало і язичництво, і іудейство. Ну, це, як сказав, релігійні системи, які не могли вийти за певні межі. Ті за межі природні, а ті за межі історичні. Християнство, воно все універсалізувало, тому що це дійсно, якщо говорити релігія, істинна релігія, дійсно, як Спаситель сказав, це істина зі мною, будь ласка, вона все, вона логічно в себе вбирає і завершує. Тому він сказав у книзі «Откровення на Богослова»,
Я є альфа і омега, начало і завершення. І в цьому відношенні якраз Воскресіння Христове – це я і завершення. Тобто це історичне завершення, про яке говорили і пророки, і до якого прямувала, як, скажімо так, космічна Вселенна, так і історична Вселенна. І якраз на горі Голгофі це все, як кажуть, ця серцевина всесвітня себе історично реалізувала. Тому ці святкові пасхальні дні, звичайно, хочеться побажати нашим телеглядачам, тобто приєднатись до ваших побажань, отець Василій, щоб наші брати і сестри усвідомлювали, що християнство – це дійсно вже омега того, що було, і являється якби, ну, прямою дорогою у вічність, яка також, ну, скажімо, навіть історично поєднує себе із нашим сьогоденням. Вічність присутня якраз у ці пасхальні дні, про яку говорить пастор. Дуже дякую за цю значну бесіду. До нових зустрічей всім вам!